здається, вже всіх дістала. Руки мерзнуть, ніс і щічки також. Вирішили ми піти весну пошукати. Завітали до зоопарку, може вона десь тут причаїлася? Так, водойми і фонтани заковані у кригу. Здається, замерз навіть штучний лебідь. А от на ставках, як завжди, гамірно і велелюдно. Хоча теплолюбивих птахів ще не видно. Але загартовані життям качки залюбки борознять простори цього міні-океану. І, схоже, щось відчувають. Чи не весну? На місці розкішного квітника поки самі палички й колючки. На голих деревах ані листочка, ані бруньки, тільки голуби. Їм би про гніздо вже подумати. Та де там? Замерзли бідненькі, хоч би трохи зігрітися. З такою шубою ніяка зима не страшна, а наша Миколаївська і поготів. У цьому вольєрі мешкає Геліос – амурський тигр. Велика, шикарна, але дуже рідкісна кицька. Важить до 400 кілограмів. Дуже полюбляє м'ясце. Зараз може з'їсти до 8,5 кілограмів м'яса. А от подруга Геліоса – Агріпіна – змушена в холод сидіти у хаті, діточок доглядати. Пара милих тигренят ще малі, але вже бешкетливі, тож матуся сьогодні особливо сувора. Сумно блукати серед пустих вольєрів. Їх господарі в цей час гріються у теплих зимових квартирах. Втім, здається, не тільки ми у пошуках весни. Ось іще одна киця. Мабуть, березнева. Певно, шукає березневу мишку. Схоже, таки щось знайшла. Ось ці паростки. Скоро-скоро тут буятимуть квіти. І ліщина вже причепурилася до весни. Приберегла для неї вишукані сережки. Дарма наші гості кажуть, що в зоопарку весни немає. До нас можна приходити вже зараз шукати весну. По-перше, бачите, квітує лощина. А також, якщо придивитись, можна ще знайти красиві і цікаві перші провісники весни. Так, ми їх знайшли. Дінь-дінь, наче лунає тоненький голос ніжних срібних дзвіночків. Якщо рано навесні ви буваєте у Миколаївському зоопарку, то ми радимо вам уважно придивлятись до галявин, адже деякі з них буквально вкриті квітками перших провісників весни – підсніжників. Не зря їх називають підсніжниками. З-під снігу з'являються ці рослини. А наукова назва латинська цієї рослини звучить як галантус. Перекладається молочна крапля. Чи знали ви, скільки у природі видів цієї квітки? В Україні ростуть і підсніжник складчатий, і підсніжник ельвейза, і підсніжник білосніжний, але всі з них занесені до Червоної книги. Причина рідкісності цієї рослини, причина їх зникнення – зрозуміла. Рослина красива, рослину збирають збирачі букетів, рослину викопують разом з цибулинами, рослину продають на ринках на День Святого Валентина, на 8 березня. Рослинка дуже небагато стоїть у вазах, вона не любить тепло. Підсніжник – не тільки окраса будь-якого парку, а ще й корисна лікарська рослина. А до всього того ще й безстрашний герой, нехай казковий. Давня казка розповідає, що колись люта зима та її прибічники – вітер, мороз – не хотіли пускати на землю весну, ну майже як зараз. Але хоробрий підсніжник пробився через сніг, пробився через опале листя, розцвів, і сонце вирішило подивитися таку прекрасну квітку. Зігріла землю і прийшла весна. Мабуть, саме з тих часів ця квіточка є символом надії на тепло, на весну, на радість. І самою своєю появою підсніжник упевнено заявляє: весна обов'язково буде. Це я вам обіцяю.